Микита, привіт, привіт. Друзі, всім привіт. Ми зараз хочемо показати трошечки робочий процес. Так, у нас робочі будні і хотіли би так показати певний кейс. І часто люди звертаються саме з таким запитанням, чи можу я купити щось в бюджеті до 70 по кругу з усіма затратами. Скажу так, зараз хочу якраз розібрати це питання, швидко подивитись, які варіанти у нас можуть траплятись в цьому бюджеті. Ну, скажу зразу про те, що 70 тисяч євро, треба чітко розуміти, що орієнтовно десь порядка там 10-12 тисяч це у нас будуть додаткові затрати. Тому квартиру нам треба шукати в бюджеті до 60 тисяч, це потолок. І насправді на півдні Іспанії знайти таку квартиру, нерухомість можна. Тому поїхали, подивимось, що ми можемо знайти. Заходимо ми на такі дуже популярні маркетплейси, це Ідеаліста. Зробили фільтрування до 60 тисяч. І от якраз тут ми бачимо значно більше різних пропозицій. Це ми безпосередньо Гандії взяли. І поруч знаходяться пригороди. Тобто пропозиції існують. Єдиний момент, важливий, самий важливий, що багато нерухомості, вони мають певні статуси, є певні проблеми з документами, тому ми повинні з того всього відфільтрувати найліпші, мається на увазі безпроблемні, і їх безпосередньо запропонувати клієнту. Ну от, наприклад, беремо пригороди Гандії і подивимося, що ми маємо тут для пропозицій. От знайшов квартиру за 60 тисяч. Давайте відкриємо. Це квартира в містечку Беніархо. Ось Беніархо таким... це неподалік Гандії, близько там 7 кілометрів. Да, тобто, по суті, маючи машину або є автобус, котрий ходить там 4 рази на день, ми можемо мобільно добиратись до Гандії і тим самим купити квартиру за 60 тисяч. В цілому її можна буде зробити там трішечки, модернізувати по ремонту і здати в оренду, або особисто приїхати жити, ну, якщо така є потреба. Тобто зовнішній вигляд маємо, ну, достатньо старовинний, але, друзі, Іспанія, 60 тисяч, ми знаходимося на півдні, там море зовсім неподалік. От таку квартиру, невелику, є, от бачу, спальня, тобто у нас взагалі тут, невеличку, 120 квадратні метри, 3 кімнати окремі, плюс салон. Тобто це потужна, здорова квартира. І мені здається, що вона так обставно меблюванням, скоріш за все, там люди або проживали, або там проживали орендарі, і, скоріш за все, там проблем по документам може не бути. Я її просто зберігаю в ізбраної, потім надішлем клієнту для пропозиції. Так, в цьому ж містечку є за 55. Давайте подивимося, що тут у нас є. Також маємо достатньо ще непоганий зовнішній вигляд. Є якесь живе меблювання. Видно, що квартира не пустує, не заброшена. Тут у нас 75 квадратні метри, також 3 кімнати. Вартість 55. Звичайно, треба звертати увагу на район, хто поруч проживає. Але в цілому, в цьому бюджеті ми от маємо достатньо ще такі робочі варіанти, котрі можемо клієнтам запропонувати. Тому, друзі, нереальних проєктів не існує. Звичайно, в цьому бюджеті достатньо важко знайти безпроблемну квартиру, але це в цілком реально. Якщо у вас є бюджети більші, то, звичайно, ви отримуєте і кращу локацію, кращий будинок, кращі комунікації. Тому, люди, звертайтесь, ми вам з задоволенням допоможемо.